Рахівщина святкує другий фестиваль «Гуцульська Пасха» у рамках відзначення Дня села пройшов у Білині. Все традиційно. Все як завжди – в національних костюмах та з запальними музиками. Цьогоріч місце проведення обрали біля місцевої школи. Хоча все розпочиналося в центрі села – з традиційної урочистої ходи. Ми не визначаємо, чи хтось у когось є найкраща Пасха. Ніколи. Ми ділимося, даруємо один одному, щоб побачили, які прекрасні Пасхи, бо тому що це наші діди, баби наші започаткували, і ми зараз продовжуємо їхні традиції. Сама винуватиця свята, Гуцульська Пасха, була представлена на експозиції біля місцевої школи. Рум'яна, пухка, з візерунками та практично з усіх населених пунктів Рахівщини. Місцеві жителі переконані, їхня Пасха та святкування від загальноукраїнських відрізняються. Гуцульська найліпша. Тому у нас майфайн. Май весело, майфайно, я так думаю. Ну, то дають конфети, куку це то називає. То де діти ходять, то щось як давна традиція. Живний четвертий, то так було создано, так є, та і так це продовжує. То для дітей радість. Сьогодні це у нас називають як традиційно провідна неділя. Вербове колесо. Всі старенькі, молоді йдуть до церкви. Вони і дістають кусочки такі, не вже не доречка, а артус. Привітати всіх біленців зі святом завітало як керівництво району, так і представники сусідніх населених пунктів. Щиро вітаю вас на цьому прекрасному дійстві, на другому фестивалі «Гуцульська Пасха». Пасха – це найперше християнське свято, одно з найбільших, одно з найвеличавіших. Це святковий день. Вітаю вас зі святом. Перший раз мужності, кріпості, здоров'я. Щастя, здоров'я, процвітання в вашому селі, безхмарного неба, всього-всього, що собі у Бога жидаєте. Долучився до свята і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені за вагомий внесок у розвиток населеного пункту було нагороджено чимало біленців. Не залишили без уваги місцевий дитячий садок та всіх учасників АТО, яких у Білині немало. Служу українському народу. А далі були розваги. Запальні ритми не залишали байдужими нікого. Чудовий настрій місцевим жителям та гостям заходу дарували народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Лісоруб», учасники шоу «Україна має талант» та «Голос країни». Хедлайнерами заходу стали Василь Михайлович. Душу нам завріє нас мерека, подарують гори файну пісню нам здалека. І всі разом поведи мене, де зорі цілувалися, любов показала гірко. Та Вікторія Ватащук. Будовий час, як любов серця і дала в нас, небо було в росі папіро. До слова, несприятлива погода не зіпсувала свято. Не завадила святкуванням ні сніг, ні дощ.